Сьогодні ми прямуємо до центральної України, аби ближче познайомитися з містом, котре за багатьма рейтингами вважається найпривабливішим для життя в Україні. Welcome to Вінниця. Так, ласкаво просимо до Вінниці. Цього разу ми тут, і саме Вінницю будемо вам показувати у наших нових відео. І зараз ми вирушаємо дивитися, що тут є, чи є взагалі тут велодоріжки і якісь цікаві музеї. Ми знайшли 3 музеї, які нас зацікавили, і в один із них вже зараз вирушаємо. До Вінниці ми були запрошені для участі в цікавому заході як двоколісні хроніки і як музичний гурт «Фолькнери». Про це в наступному відео. Однак затримаємося ми тут аж на 4 дні, аби мати змогу хоч трохи відчути себе вінничанами. Перша наша локація виявилася дуже цікавою, особливо для Марка. Але що нас здивувало тут, це відсутність як велопарківки, так і зручного заїзду для велосипедистів. Ну що ж, заходимо в музей з дуже довгою назвою. Назва така: Автомото, велофото, телерадіо музей. Let's go! Двоколісні хроніки нарешті до нас завітали. Ми вас раді бачити в нашому музеї під дивною назвою «Автомото, велофото та радіомузей». Я сам посміхаюся, але все тут цілком серйозно. Найважливішим фактором в цьому музеї є те, що це не просто музейні експонати, на які можна лише дивитися, але їх можна торкатися, з ними можна фотографуватися, і он Марко вже сідає за барабанну установку, хоче пограти. Здається, це теж можна. Просто граємо по суботах у нас вечори музичні. Автомото, велофото, телерадіомонтер – це було визначення у ті часи в радянські чоловіка, який міг все відреставрувати. От я такий чоловік, це по-перше. А по-друге, автомото, велофото, телерадіо – все знаходиться в цьому залі. Біля 2000 експонатів на сьогоднішній день тут в залі у нас. Моє головне хобі – це реставрація всієї техніки, яка є у музеї. Я маю на увазі побутову всю техніку, всі магнітофони, всі радіоли, телевізори. Вони практично на 95% в робочому стані. О, молодец, Зара. Можна? Сідай. Заходь. А ти? Але я заходжу. Добре, ти заходь. Ти ззаду. Ти будеш водієм, Марко? Мене, будь ласка, в Сідней. Класний музей, мені дуже сподобався, і тут явно можна провести більше часу, ніж 1 годину. Всім мамам з дітьми, такі як наш Марко, з віку десь 5-4, раджу сюди приїхати хоч раз в житті, бо для дітей це буде супер вау. Виставили на Google мапі назву нашої наступної точки, а саме музей трамваю на Хмельницькому шосе 29. І нас веде через оцей центральний міський парк імені Леонтовича. Звісно, ця велодоріжка у Вінниці мене дуже потішає, але абсолютно розчаровує людський фактор, себто паркування автівок на велодоріжці. Наше знайомство з вінницьким трамваєм починається з його найстарішої моделі, яка стоїть на почесному місці біля входу до трамвайного депо.
розумію, трамвай. Це колись був такий трамвай? Це найперший трамвай у місті Вінниця. І з оцим всім все, що тут є? Да, він повністю на 90% він відповідає оригінальному трамваю, який курсував Вінницею 108 років тому. Вау, який він красивий, а чого ж його забрали? Сьогодні у нас Вінницею курсують швейцарські, частина чехословацьких трамваїв і власних вінницьких. Але 100 років тому це були трамваї з Німеччини, німецькі вагони МАН. Вони невеликі за розміром, прості, але були дуже надійними. Дверей в перших вінницьких трамваях взагалі не було. Тобто не було ні цих дверей, ні зовнішніх віконець. Тут немає не те, щоб кабіни водія, а немає місця, де б водій міг сидіти. Тобто водій керував цим трамваєм повністю стоячи. Зміна перших водіїв трамваєм була близько 12 годин, тобто стоячи. А ми згадуємо, що ні цих вікон на перших трамваях, ні дверцят не було. Тобто це була відкрита площадка, на якій вагоновожатий їхав, керував трамваєм, і неважливо, яка була погода. Чи то мінус 30, снігопад, чи то дощ, чи то спека влітку плюс 30, да? Неважливо. 12 годин мав відпрацювати, і кожного місяця це була найбільша у місті заробітна плата. 28 рублів при ціні квитка на трамвай від 2 до 10 копійок. Тут є переключення так званих вперед, да? Ми переключаємо спеціальним ключом, який є в нашому музеї, вперед або назад, а також нульова позиція, коли трамвай має стояти. Ну і також рукоятка, тобто якщо вращати її в цю сторону, ми тормозимо, да? Якщо далі, то ми розганяємося. Да? Ну, в принципі, просте керування, а позаду вас імпровізоване гальмо. Тобто водій накручував, тим самим стягуючи тросом колодки гальмівні і зупиняв трамвай. Трамвай в ті роки це був дійсно престижний вид громадського транспорту. Тобто сьогодні навіть більш такі самі по престижності, як сьогодні найсучасніші та найдорожчі автомобілі у світі. Нащадки німецького трамвая дідуся і власне музей розташовані на території самого депо. Один з наших експонатів, причому дуже унікальний, тому що таких трамваїв в Україні залишились одиниці. Це німецький вагон ГОТА Т-57 1957 року виготовлення. Саме таке обличчя трамваїв мала Вінниця впродовж 30 років. Так, запрошую в епоху 50-х років. Ми не в сукнях 50-х. О май У гад. нас єдине, що відрізняє нас, це довкола багато сучасних вагонів та дрес-код. Вау! Тут стільки простору між пасажирами. Ласкаво просимо вже до справжнього музею Вінницького трамваю. Маленька кімната, але інформація та історія, яка тут зберігається, вона невеличезних розмірів. Тобто 100 років Вінницького трамваю, 60 майже років Вінницького тролейбусу, вони зберігаються саме в цій кімнаті. Один з перших кондукторів Вінницького трамваю – Кравченко Харламій. Також звертаю вашу увагу на вигляд самого кондуктора, так само виглядав водій. Це поважна людина, яка підкреслювала престиж трамваю в ті роки. Соціальна реклама з минулого, буквально в минулому році вдалося її знайти на одному зі складів підприємства. Он прыгнул на ходу, чтобы отличиться, а получилось, что пришлось лічитися. Це підкреслює той факт, що в трамваї двері відкривалися майже, можна сказати, вручну.
Тобто деяких трамваїв у Вінниці двері відкривалися через мотузку, тобто їх можна було при бажанні відкрити навіть вручну. Ну от хлопець, відкривши двері у трамвая, поправив під тролейбус і провів місяць відпочинку у лікарні, можна так сказати. Увечері ми приїжджаємо на головну вулицю Вінниці – Соборну, аби потрапити до третього музею, який також присвячений транспорту. Це унікальний в Україні музей моделей, який налічує понад 7 тисяч експонатів. Іншої такої масштабної колекції ви не знайдете, можливо, навіть у Європі. Основну її частину протягом довгих років збирав сам засновник музею Олександр Вдовиченко. А також тут виставляються кілька українських колекціонерів. Там убили президента Кеннеді в тому автомобілі. Автомобіль Гітлера. Хорх, дуже крутий автомобіль. Автомобіль кого? Преслі? Да, Елвіса він мамі купив, Каділак Ельдорадо. Пан Олександр сам з радістю провів для нас екскурсію і розповів, зокрема, про те, як усе починалося. В дитинстві в 7 років мені мама давала в школу 25 копійок на обід. 4 обіда ми пообідали, рубль в мене знайшовся на кармані за 4 обіда. І я купив перший автомобільчик Fiat 125 Донецької фабрики іграшок. Ось він зберігся. Перший, другий Рено, Гія, Ізагріфа. Оце перші моделі, які буквально за тиждень, за два я купив в місто Тульчин Вінницької області, де я проживав в першому класі, ходив в дитячий світ у тьоті Зіни. Вона була двоюрідною сестрою моєї бабусі, і мені було легко спілкуватись. Вона мені завжди з-під прилавка, як колись було дуже модно, лишала ці автомобілі. Тоді ж не було ні зв'язків, ні інтернету. Вона дзвонила по телефону, що прийди, я тобі лишила за рубль. Всі в коробочках вони лишились до сих пір. Я всім кажу так, що збирати дуже легко, а ось зберігти майже неможливо. От хто зберіг свою колекцію, той має музей, а музей єдиний в Україні і не тільки. Того робіть висновки. Отака була історія. Потім другий шажочок такий був. Я знайшов у брата, на коробочці була адреса Саратовської оптової фабрики, це вже 8 років мені було, і написав листа туди, щоб мені прислали моделі. Коли я писав лист, мати підходила і казала: пиши, синку, лист, пиши, це ж Діду Морозу пишеш, він тобі пришле тобі. А я там написав всі, які є на складі, імеючіся на складі моделі. І пройшло півроку, і з почти дзвіночок наложеним платежом отримайте посилочку 480 рублів. Мама каже, ну я думала, ну 2-3 там, як? В хаті 50 рублів, але багаті євреї, сусіди дали по 100 рублів, і ми викупили цю посилку одну і другу, і все всі в одні. Кажуть, чого ти ці коробочки зберіг? Я кажу, бо вони дуже дорого доставалися. Все, вони всі. Їм вже восени буде 50 років. «68-й рік. Це мій велосипед, на якому я їздив, коли мені було 3 рочки. Батько його зняв з горіща, я його помив, і він в такому стані. Мені пропонують його відновити, все. А я кажу, чим поганше, чим краще. Він виглядає такий, який він був, який він зупинився. Трошечки ми його підправимо, але це родзинка нашого музею, і діти тут фотографуються. Це такий велосипед мотороллер Вятка-2 був колись в країні. Так що це раритет, він дуже рідчайший. І в такому брутальному вигляді йому навіть краще, ніж ми його оновимо. Коли ми його оновимо, він зільється з нашою дійсністю, і він не буде мати, мені так кажеться, то я того його і не чіпаю. Це малому дають, дивись, сідай.
Це коли мені було 1 рік, я сідав і на ній їхав. Поняв? Вона збереглася. Оце моя перша машинка. Не колекційна, але бачите, зберігся. Ото велосипедик перший, а тепер диви, ото, все. Іншу ти хочеш? Ну на тобі іншу. Вау, це їй скільки років? 50 уже 4, мабуть. Розмотуй давай. Но батареїк там все одно нема. Но на пульті, бачиш? В окремому залі музею моделей транспорту міститься видовищний макет частини Вінниці середини минулого століття. Тут все відтворено надзвичайно точно і реалістично. Бачите, бабусі продають всякі там зелень, там ще щось. Таким був наш перший музейний день у Вінниці. Наостанок ми ще заїдемо до однієї з улюблених локацій вечірнього відпочинку вінничан – фонтану на річці Південний Буг. Це ще один об'єкт, яким Вінниця пишається, адже він є не лише найбільшим у Європі плавучим фонтаном, а й, мабуть, найвидовищнішим. Щовечора сюди приходять безліч людей, аби подивитися справді вражаюче світлове шоу.